Що ж, вже з'явилися перші гості в нашій студії. Будемо говорити про те, як будемо з вами зустрічати вже літо, тому що саме на другий день літа у Запоріжжі відбудеться дуже чудове дійство. І саме, ну, я не пам'ятаю, щоб в нашому місті таке проходило. Гості мені, може, мене поправять, якщо я не правий, але хочеться всіх привітати. Якщо у вас дуже добра, гарна родина, фестиваль сім'ї саме буде для вас. І хочу вже сказати, хто до нас завітав. Організатор Вікторія Агентаєва та Євгеній Шувало вже в нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Я пам'ятаю, як проходив цей фестиваль вже багато років поспіль. Скажіть, будь ласка, скільки років вже ви ним займаєтеся і що нового буде саме 2018-го? Ну, ми займаємося вже з 2012 року, це вже сьомий наш такий рік, але масштабно ми проводимо вже шостий рік поспіль. Кожного року ми змінюємо тематику, концепцію нашого свята. В цьому році це громада, одна велика і дружня сім'я. Мається на увазі громада саме міська? Громада і міська, і громада, і обласна. Тобто всі наші об'єднані територіальні громади в цьому році доєднуються до нашого фестивалю. Ми так розширюємо наші масштаби і локації, які будуть саме на цьому заході. Вікторія, навіщо родинам приходити на ваш фестиваль? Що там буде відбуватися? Ну, я думаю, що Євген більш детальніше розповість ті локації, яких більше 200 в цьому році у нас буде. Міста вистачить на ваші локації? Вот в этом году мы как бы стали с этим проблемой, потому что очень много партнеров добавляется в этом году к нам. И парк мы не можем расширить, но пытаемся как-то всех вместить. А почему приходить именно родинам? Потому что весь фестиваль он направлен на крепкую украинскую семью. Поэтому все мастер-классы, все активности, игры и все, что будет на фестивале, оно будет направлено на всю семью. На детей, на подростков, на молодежь, на родителей. Потом, когда приходит туда вот семья приходит, то она вся будет задействована. Давайте докладніше, про які активності йдеться, чим саме там можна буде зайнятися? В этом году каждая локация представляет собой больше 10-15 активностей. Вот вы заходите на локацию, там, например, «Місто майстрів», и там как бы целый ряд будет представлены мастер-классов в разных направлениях, и сидячие, и бегающие, и что-то руками, и петь нужно будет, и играть. И вот каждый находит там себе занятие, которое ему больше нравится. Это все бесплатно будет. «Місто майстрів» — это одна из локаций. Какие еще есть? Есть еще локации... Андрій, скажи за яку локацію з «Місто емоцій». Так, «Місто емоцій». До «Місто емоцій» доєднуються це міми, пантоміми, психологічні якісь компоненти. Взагалі, направлення з наших активностей, щоб родина провела час разом. Ми, ну, спостерігаємо і, в принципі, самі відчуваємо таку емоцію, коли батьки окремо спостерігають, як граються їх діти. Я так розумію, взагалі, то ідея виникла для чого? Для того, щоб родина змогла знайти... Так. Як провести час, чи для того, щоб родини були, ну, як то кажуть, іноді нам не вистачає в житті часу на родину. Ось для чого взагалі такий фестиваль? Для того, щоб сплотити ці родини, чи просто показати їм, як можна гарно проводити вільний час? Я думаю, що і так ми. І, по-перше, щоб вони провели цей день разом, дійсно разом. І друге, щоб вони зрозуміли, що можливо проводити дозвілля дуже приємно, звісновно і корисно. І отримати таку позитивну емоцію, проводячи разом з дітьми і роблячи чи якісь моменти, і майстер-класи, і ігри. Буде каністерапія, це буде лікування собачками. В цьому році їх буде 10. І спортивні змагання, і покатушки на каяках, байдарках. Тобто те, що зможуть зробити батьки разом зі своїми дітьми. Ну, ми вже з'ясували, що вже не перший рік це проходить, але... Як ви кажете, що кожен рік це майже як новий фестиваль, тому що ви щось змінюєте внутрішнє та зовнішнє. Чи приймають участь саме родини в тому, щоб запланувати щось нове у фестивалі? Чи роблять вже ті, хто були вперше у вас там 7 років в минулому? Чи вони тепер вам допомагають організовувати щось новеньке вже в цьому році? Так, у нас разом з фестивалем сім'ї і в організаторах з'явились маленькі діти. Тобто створились нові сім'ї на фестивалі. Створювались нові сім'ї. І вони, ті, хто були волонтерами, стають з нами з партнерами або соорганізаторами цього свята. Тобто, що сім'ї немає, може пройти на фестиваль сім'ї і знайти собі когось для родини. Тому що у нас буде більше, ніж 700 волонтерів. Кожного року до нас доєднується дуже багато містян, щоб допомогти в проведенні цього свята. Де можна ознайомитися із докладною програмою та розкладом усіх активностей? Ну, по-перше, у нас є сайт «Фестиваль сім'ї», в Фейсбуці є сторінка, де кожного дня наповнюється, відкриває
подаряться ті приємні подарунки, сюрпризи, які будуть очікувати, і реклама по місту. Так буде City World, зовнішня реклама. Чи є якесь змагання внутрішнє? Тому що, може, дозвілля – це круто, майстер-класи – це ще краще, тому що можуть чомусь навчитись. Серед родин, чи є якісь ще змагання, чи є якісь, може, рекордсмени за кількістю членів родини, чи, може, за якимось іншими параметрами – спортивними, чи ще якимось? Ця тематика була 2 роки назад, коли у нас проходив під егідою фестиваль сім'ї іменно спортивної, якби там у нас була саме спортивна родина, саме велика родина. В цьому році трохи друга тема, тому ми якби от це не піднімали. Більше якісь цінності, я так розумію. Так, цінності, так, і ми доєднали що об'єднані. Що до них входить, наприклад, якщо зараз родина, що сімейні цінності, а що не сімейні? Що за вашу думку є сімейними цінностями, тому що, наприклад, якась нова родина запорізька нас дивиться і каже, а чого ж я туди піду, що ж вони підтримують, знаєте, як майже програма партії, хочу так сказати. Ось які цінності підтримуєте ви як організатори? Мы поддерживаем такие ценности. Семья, как бы, которая крепкая, она спортивная, без алкоголя, без там курения, без дети отдельно, родители отдельно. То есть, пусть разум. Чтобы все были разум, да. И вот это наши ценности, мы о них будем говорить. Во всех локациях их мы тоже подготовили волонтеров и партнерів, щоб вони дійсно об этом теж пропагандували. Так, це взаємоповага, це взаєморозуміння, що всі ті активності, які ви можуть проходити, якщо спільними зусиллями, це результат набагато краще. І це весело. В родині це дуже-дуже весело. Ну що ж, будемо тоді веселитися разом. Нагадаю, фестиваль для усієї родини, якщо ж родини немає, та там 700 волонтерів неодружених, можна собі когось знайти. А до нас сьогодні приходили організатори фестивалю родини. Більш докладно інформацію сьогодні знайдете у нас на сторінках ранкової програми у Фейсбук та Інстаграм. І ще, якщо можна, вже наприкінці, ще раз, на яку годину, де зустрічатися? 2 червня ми вас чекаємо о 10 годині ранку на Майдані Волі, звідки ми підемо щасливим парадом рядин до Дубового Гаю. Відкриття офіційне 11:00, головна сцена парку. И можно добавить еще? Не забудьте, пожалуйста, на входе в парк получить программку, потому что это тоже очень важная вещь такая. Ничего не пропустить. Да, потому что мы хотели каждого как-то отметить, чтобы семьи знали, куда бежать. В первую очередь, где будет интересно, где будет еще интереснее. Поэтому возьмите обязательно программку, мы для каждого приготовили. Дякую. А поки ми обговоримо программку між собою, ви зможете послухати класну музику та дізнатися свій астрологічний прогноз на сьогоднішній день. І в жодному разі не промикайтеся. Нагадаю, сьогодні у нас є ще одні гості і розігруємо серед наших підписників в соціальних мережах запрошення на фан-зустріч із акторами серіалу «Школа».